Вітаю вас, мої дорогенькі. Сьогодні багато відео про його почуття, думки і дії. Тепер ці карти хочуть про це розповісти. Зараз будемо дивитися на того чоловіка, який тобі цікавий, що він думає про тебе, що в нього в серці стосовно тебе взагалі. Можливо, покажуть сни його і так далі. А давай так і запитаємо. Тобто перша карта буде в нас відповідати за його стан взагалі зараз, друга карта за його думки. Поїхали. Перша карта. Так, скажи його ім'я. Своє ім'я. Є, поїхали. І так, він, саме він, що він зараз, в яких енергіях? Є. Які в нього думки щодо тебе? Що він там думає? Що це за думки взагалі? Почуття, що там в серці твориться? Ну, давайте спитаємо про ті самі сни. Чи є взагалі сни з тобою, чи є ти там? І дії, які дії будуть? Запам'ятали всі питання? Так, я думаю, що... Оп. Оп. Перша карта була в нас про те, що там в нього взагалі енергетика яка. О, Бог, ти мой... Чоловік, певно, з кимось свариться. Можливо, така сама енергетика на вас направлена. Тобто, хочеться придушити. Посваритися, від чогось відмовитися навіть. Але, дивись, на дні колоди виявляється досить серйозна особистість і серйозні сприйняття ситуації зараз, яка між вами, між тим. Можливо, ти це не знала, він дуже серйозно зараз сприймає цю ситуацію, яка склалася між вами. Ось так. Далі, давай подивимося на його... Так, це в нас було енергетика, його думки, його почуття... Сни і дії. Так, його думки. Стосовно вас. Ви шанс. Треба щось придумати. Достатньо така мілка карта, але дуже класна. Дуже класна, яка говорить про початок, про шанс, про те, що можна щось продовжити. І взагалі дуже цікаво, каже. Цікава жінка, напевно, шанс. Потрібно спробувати. Потрібно побудувати щось спробувати. Такий хлопець. Будівельник, напевно. Так, що там у нас ще в думках? Думки. Відкладає трішки на майбутнє зараз свої справи. Тому різко відрізає буквально думки про вас. Бо це його заплутує. Можливо, їде, тому що там реально якась концентрація потрібна для того, щоб вижити. Ну, я про якісь плани. В планах, до речі, до вас прийти і дивись, яка класна шляхетна карта виходить знову в нас. Дуже глибоко в душі цей чоловік якісь почуття до вас має. Дивимося тепер самі почуття. І так, та-дам, почуття, дивися, яка карта на почуття вийшла. Так, до речі, якщо ти йому подобаєшся, то залишаєшся в такому ж самому стані, так? Тобто, як в анекдоті, якщо я тобі не сказав, що я тебе розлюбив, то я тебе не розлюбив, тобто я тебе люблю. Чого ти мене по 1000 разів на день питаєш? А ми питаємо, тому що ми жінки, і ми не можемо питати в лоб у чоловіка, тому будемо питати тут у Юлі на каналі. Так, далі. Якщо він тебе не кохав, то не буде то ще не кохає. Тому що тут постійні якісь почуття. Якщо тобі зізнавався в почуттях і щось говорив, там ти мені подобаєшся, у мене до тебе почуття, чи ти мені що там, ну все, що він говорив, так і залишилося. Тобто не змінилося постійні, перманентні почуття. І взагалі тут ця собака, вона так дивиться на тебе. Візьми мене на вигуляй мене. Почуття, пориємося в цих почуттях. Пориємося в почуттях. Ну, він вважає, що ви являєтеся певною мудрою парою. Бачиш, яка карта? Почуття є, до речі. Бачиш, парна карта. А він зараз так самотньо якось почуває себе без вас. І з вами бачу напрям, що можна дійсно продовжити, цікава жінка і так далі. Так, вийшов сам. Хоч і на дні колоди, так, але він показує те, що він думає перш за все про себе,
про своє майбутнє і бачить в своєму майбутньому, якщо ти захочеш, якщо у вас все складеться, тебе. Хороші карти виходять, дуже хороші парні карти. Якщо кохав сильно-сильно, продовжує кохати сильно-сильно. Тут ця карта взагалі це підтверджує. Якщо тільки зародкові якісь почуття, тим паче, якщо тобто закоханість, і це розвинена якась така ситуація, яка йде на розвиток, спрямовується на розвиток. Добре, почуття розібрали. А що в нас далі? Сни? Чи ти є в його снах? Ну тут бачиш, у дитини дуже часто яскраві, буквально тут взагалі показана дитина, яка ці сни бачить, мрії. А англійською мрія і сон одне і те ж саме слово, якщо ти пам'ятаєш. Ось і тут взагалі відповідь так. 13-й аркан, ой, 13-та карта – це взагалі щось про щось містичне. До чого не, ну як, не відійдеш. Ти є в його снах. Ти є в його снах. Причому сни солодкі, приємні, теплі і радісні. Такі сни, від яких не хочеться відкривати очі, хочеться ще побути в них. Давай подивимося, що там йому сниться або насниться сьогодні. Ну... Теплота, кохання між вами. Та дивися, ну є, сни є. Ти йому реально у снах приходиш. А він пам'ятає ці сни? Він не все пам'ятає, а він начебто ниточку якусь має. І таке відчуття, щось було таке приємне-приємне, заплющує очі. І там вже вас немає. Ось так. Разом, в якомусь приміщенні це сон, і ви разом обнімаєтесь, цілуєтесь. Отакий сон. Коли відкриває очі, він не просто не пам'ятає, він намагається знайти цю дорожечку, дорогу до тебе. Але робота, бачиш, у нього робота. Каже, в мене робота, і тому я сиджу такий з квіточкою в руках, і ніяк до неї не підійду. Ну, давайте в надії дії будемо дивитися. Дії, надії. Дія. Дівчата, а чого це він дію показує, що це ви діяти повинні, чи що? Від вас щось чекає? Дія. А ну, зараз. Що ти маєш на увазі? Що це ти хочеш сказати? Які це дії які? Як ти будеш діяти? Ти будеш першою діяти? Я не бачу першої дії від нього. Він чекає від тебе якоїсь відповіді. Можливо, якісь питання було? Подивися в чаті, там нічого не написав? Ні. Якась ситуація, там, наприклад, робота закінчиться, і потім буде видно, так? Ось, добре, але, можливо, добре, я у тебе не буду питати. Я спитаю у тих ангелів-охоронців, які літають і крильцями оберігають жіночку. Так, чи буде він діяти? І що в нього за дії? Так, показують його. Як він буде діяти? Що він буде робити? Ну, в когось просто про книжку якусь згадає. Можливо, так. Тобто, якась смс, можливо, щось про книжку. Чому мені так здається? Ну, просто відчуваю. Можливо, ви якось обговорюєте, які сюжети книжкові, можливо. Так, тепер ближче до діла. Він, скоріше, розкриє душу свою, так, як книжку розкриє душу свою і покаже, де той місточок до його серця. Ось така дивна дія буде з його боку. Як це буде виглядати? Ну, ти зрозумієш, бо це щось таке енергетичне. Коли це буде відбуватися, ти згадаєш свій розклад. Може, просто трішки пізніше. Якщо ви студенти, дівчата, хлопці, то тут, можливо, вам передасть якусь інформацію. Або скажете, забула там книжку чи зошит. Ось я тобі приніс.
Чи прийди забери, тому що тут так дивно, типу, від тебе якісь... Добре, дії. Хочу дії чоловічі. Від нього до жіночки. Угу. Ні, ну це якась пропозиція йде. А давай? І щось таке давай. І це просто буде реальний простір для того, щоб розвивати ці стосунки. А давай далі щось робити. Давай, якщо хочеш, давай далі будемо розвивати стосунки. Від тебе багато залежить. Він чому одразу тебе показав? Тому що він говорить, що від цієї жінки взагалі багато що залежить. Від її рішення, як вона на мене подивиться, що вона мені скаже, тощо. Так, тощо. Поради. Поради. Хитрунья лисичка випадає, дуже мудра змійка і жіноча все-таки карта, жіноча все-таки енергетика місячна, так? Вона яка? Вона перемінна, вона змінюється і начебто нікому нічого не винна, тому що вона живе своїм життям. Як хоче, так і змінюється, так? А ви вже підлаштовуєтеся. Можливо, для когось тут просто говорять, вночі ну, чини мудро. Тому що на горизонті якийсь правильний напрям розвитку цих стосунків. Ти йдеш в правильному напрямку. Будь обережна і слідкуй за собою, наприклад, за своїми думками, які вилітають із ротика. Можливо, щось таке. Тому що тут саме хитрість і якась прикриття, трішки недоговорювання, але в розумних межах. А він придивляється до тебе, я бачу зараз. Комусь прийшла, до речі, смс-ка, подивіться, дівчата. Не всім, не всім, тому що тут саме резонанс повинен бути. Тут і зараз, тому що тут і зараз відбувається тоді, коли ти начебто не чекаєш. Ти знаєш, так, такі моменти. Це цікаві стосунки, які можуть розвинутися в щось більше. Ось так. Дякую, дівчата, дорогі хлопці, за увагу. Дякую за все, за те, що ти тут, за те, що ти розвиваєшся, за те, що ти ставиш лайк цьому відео або що хочеш, ти і ставиш. Дякую за твої коментарі. Приємно читати, як іде розвиток і як змінюється на краще твоє життя. Дякую за фінансову підтримку цього каналу і всіх інших, тому що в мене їх декілька. І дуже хочу вам побажати, щоб все, що ви вкладаєте, в рази більше поверталося тобі від Всесвіту подарунками. Частину зараз зусиль наших фінансових, дівчата, дорогі хлопці, я віддаю на потреби ЗСУ, тому що нашим хлопцям це дуже потрібно. Бачите, що вони роблять? Вони просто роблять неймовірне. А ми будемо потихеньку підтримувати їх грошима і магією. Дякую, дорогі мої. До побачення, па-па.